Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі UA Чернігів. Програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. В суботу на Красній площі з боку апеляційного суду почали демонтувати клінкерну цеглу. Тобто цеглу, якою вона вмощена. Ці роботи розпочалися в рамках реконструкції Красної площі. І їх початок викликав занепокоєння громадськості та істориків. Тож, як можна оновити покриття на центральній площі міста і при цьому зберегти її історичну цінність? Про це сьогодні ми і поговоримо в темі дня. І до цієї студії ми запросили Євгена Дейнеко, заступника начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Вітаю вас, пане Євгене, в нашій студії. Також у нас в студії присутній Сергій Лип'явко, доктор історичних наук. Пане Сергію, мої вітання. І Костянтин Ягодовський, голова обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Пане Костянтине, вітаю вас. Нагадаю вам, програма «Тема дня» виходить в прямому ефірі. І якщо у вас є запитання, якщо вам не байдужа доля Красної площі в Чернігові, будь ласка, телефонуйте. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Також ви можете дивитися програму «Тема дня» прямо зараз в соцмережах, на нашій сторінці у Фейсбуці, йде пряма трансляція, і на нашому YouTube-каналі. І якщо у вас є запитання і вам зручно користуватися планшетом або комп'ютером, залишайте свої запитання там, поставимо їх учасникам програми протягом нашого ефіру. Ну і, пане Євгене, почнемо з вас. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі виникло питання реконструкції Красної площі? Чия це ініціатива? Взагалі, покриття Красної площі останній раз перекладалося, ремонтувалося в 60-х роках. І вже з часом прийшло в не дуже якісний стан. Місцями ми вже можемо бачити просадки, місцями клінкер починає руйнуватись, десь він просто рухається між собою і тим самим утворюються якісь вибоїни. І було вирішено, що покриття площі потрібно провести його реконструкцію. Хто приймав таке рішення? Це було спільне рішення, це була розмова із проєктантами, радились із всіми сферами, із спеціалістами. І було прийнято рішення, що все-таки вже потрібно. Це рішення було прийнято чи на засіданні управління житлово-комунального господарства, чи на сесії міської ради? Сесією було виділено кошти для проведення робіт саме на реконструкції Красної площі. Ще я хотів додати, що мережі, які знаходяться під покриттям, це водопровід і каналізація, вже знаходяться в дуже аварійному стані, можна навіть назвати. Вони закладувалися в 73-му році, і їх також потрібно міняти. Ну, тобто, про це ми більш детально, так, в чому саме полягатиме реконструкція, поговоримо. Ну, а що саме зараз відбувається на Красній площі? Сьогодні там побувала знімальна група телеканалу UA Чернігів і пропоную подивитися сюжет. 4-й день у Чернігові працівники компанії УТБ «Інженіринг» розбирають клінкерну цеглу на Красній площі. Тут проводяться підготовчі роботи і заміни водопроводу. Цьому клінкеру 85 років. Таких цеглин на площі майже 900 тисяч, розповів начальник управління ЖКГ Ярослав Куц. Їх розбиратимуть вручну. Зовнішній бордюр залишиться і площа по зовнішньому бордюру не зміниться. Від бордюру 1,5 метра буде червоним клінкером укладена велосипедна доріжка. Від цього клінкеру 7 метрів, дві полоси, буде укладено червоним гранітом під рух автомобільного транспорту. І вся інша площа буде закладена старим клінкером, який буде повернуто назад. Це площа 7,5 тисяч квадратних метрів. Треба розуміти, що треба укласти 750 тисяч цеглин в площу. Реконструкція мощення Красної площі коштуватиме міському бюджету майже 54 мільйони гривень. Тендер на сайті закупівель «Прозоро» пройде у п'ятницю 19 квітня. Клінкер на велосипедну доріжку замовлятимуть на сумському заводі «Карамея», сказав Ярослав Куц.
Історик Сергій Леп'явко розповідає, під площею могли зберегтися підвали, які були розташовані під торговельними рядами, а тому просить провести дослідження. От прямо на цьому місці, де ми стоїмо, був великий торговий ряд, а другий торговий ряд був під нинішньою площею. Взагалі тут торгових рядів було з десяток, ну такі капітальні камені з глибокими підвалами було два. Чому не зараз не зробити дослідження, не пробурити скважини, не перевірити, чи є там цей глибокий підвал? Вибирається, робиться перекриття, і у нас під площею, частина площі, велика підземна галерея. Роби кафе, роби магазини, роби для туристів якісь галереї художні. Такі дослідження, каже Ярослав Куц, коштують мінімум 20 мільйонів гривень. У міському бюджеті таких грошей немає. Цю площу ми знімаємо клінкер і насипаємо, тобто ми піднімаємо рівень площі, ми її засипаємо піском, бетонуємо, тобто ми робимо консервацію. Ми ні в якому разі не порушуємо археологічних ні цінностей, ні питань. Ми консервуємо ці питання на майбутнє, коли з'являться на це кошти. Голова обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Костянтин Ягодовський ініціював звернення до міського голови про проведення громадських слухань. Каже, проект треба доопрацювати, провести попередній підрахунок цілої пошкодженої клінкерної цегли і створити візуальну картину вигляду Красної площі після реконструкції. Питання реконструкції обов'язково потребує громадського обговорення, громадської експертизи та надання проєкту на громадські слухання. Красна площа є практично єдиною площею у Європі, яка залишилася цілком у первісному вигляді, вимощена клінкерною цеглою. Це є візитівка Чернігова, є нашим брендом, таким же самим, як і Спаський собор, як і інші наші чернігівські пам'ятки. Розпочати укладання Красної площі планують у червні, а завершити реконструкцію до Дня міста 21 вересня. Ви дивитеся програму «Тема дня», і сьогодні в студії ми говоримо про реконструкцію Красної площі, а саме про те, як можна оновити її покриття і при цьому зберегти історичну цінність. Пане Євгене, давайте спочатку поговоримо про реконструкцію, в чому вона полягає. На сторінці прес-служба міської ради сьогодні виклала повідомлення про те, що ця реконструкція вважається комплексною. Що мається на увазі? Спочатку, взагалі на території Красної площі є три проєкти. Це два проєкти по заміні водопроводу та самопливного каналізаційного колектору. Один проєкт – заміна водопроводу, інший – каналізаційного колектору. Так, ці роботи вже почали виконувати. Наразі ми бачимо підготовчі роботи по зняттю клінкеру в місці, там, де необхідно розкопувати під заміну труб. А друга частина? А друга частина – це саме реконструкція мощення Красної площі. Саме друга частина полягає в тому, що весь клінкер, який у нас знаходиться на площі, а це близько 12 600 квадратних метрів, весь вручну знімається, сортується і буде в подальшому використаний для мощення саме площі. Отже, реконструкцію можна розділити на дві частини. Одна – це заміна старих трубопроводів. І творча група програми «Теми дня» і телеканалу «UA Чернігів» підготувала для вас зображення, з якого можна буде побачити, як саме будуть замінені труби та каналізаційні колектори. І зараз пропоную вам подивитися. Отже, реконструкція водопроводу по вулиці Гетьмана Полуботка, Магістратська, Кірпоноса, Шевченка, від житлового будинку номер 4 по вулиці Гетьмана Полуботка – до житлового будинку номер 9 по вулиці Шевченка. Наступна ділянка – ділянка по проспекту Миру від будинку номер 18 до будинку номер 16 в місті Чернігові. Також буде відбуватися реконструкція самопливного каналізаційного колектору по вулиці Кирпоноса від вулиці Магістратська до вулиці Князя Чорного. Наступна ділянка – по вулиці Шевченка від будівлі номер 5 до житлового будинку номер 9.
Та на ділянці проспекту Миру від будівлі номер 1 по вулиці Магістратська і до будинку номер 7 по вулиці Шевченка. Ви бачили на карті, саме в таких місцях буде проводитися реконструкція водопроводу та самопливного каналізаційного колектору. І, пане Євгене, якою є вартість робіт? Вартість робіт по заміні водопроводу та каналізації близько 20 мільйонів за два проєкти. За два проєкти. Хто є підрядником? Тендер вже проведений на ці роботи? Так, на ці роботи і на водопровід, і на каналізацію проведена тендерна процедура. Підрядником визначено товариство УТБ «Інженіринг». Укладено договір і отримані вже всі дозвільні документи для проведення відповідних робіт. А наступне моє запитання, як саме визначали, на яких вулицях треба замінити труби? Питання заміни труб саме на даних ділянках стоїть у водоканала вже декілька років, тому що труби вже фізично зношені і є можливість тому, що станеться аварія. Крім того, оскільки буде розглядався проєкт реконструкції мощення площі, тому ці всі роботи потрібно виконувати в комплексі. Для того, щоб другий раз не розкопувати в тому місці, де ми вже провели мощення саме площі. А скільки триватимуть роботи із заміни труб? Наскільки я зрозуміла, вони проводяться паралельно із заміною клінкерної цегли на самій площі, так? Так, роботи по заміні комунікації почались з площі для того, щоб рухатися в сторону вулиці Кірпоноса з обох боків і планується завершити десь в липні місяці. Тобто всі труби будуть замінені вже в липні місяці? Так. Зрозуміло. Ну і друга частина реконструкції Красної площі – це перекладання клінкерної цегли, так? Так. Поясніть, будь ласка, цегла буде перекладена не тільки на самій площі, а й на прилеглій території до неї, так? Мається на увазі проїжджа частина. Що стосується саме реконструкції мощення площі, то, як я вже зауважував, на самій площі знаходиться клінкеру 12,5 тисяч квадратних метрів, також частково по вулиці Шевченка покриття асфальтобетонне. Взагалі вся площа Красної площі 14,5 тисяч квадратних метрів. Тендер вже проведений на перекладання? Тендер оголошений. 19 числа повинен відбутися аукціон. А скільки заявників вже подалося? Заявники будуть відображені системою ProZorro тільки після проведення аукціону. Після проведення. Так. Тобто після 19 квітня ми так, вже зможемо... Так, 19 квітня буде проведений аукціон, і після аукціону будуть відображені всі учасники. Якою є вартість робіт? Вартість робіт по реконструкції площі становить близько 54 мільйонів гривень. Ну, з порядком реконструкції не погоджується громадськість, і вони підготували звернення до міського голови Владислава Атрошенка. І, пане Костянтине, ви якраз є ініціатором такого звернення і одним з її підписантів. Скажіть, будь ласка, з чим саме не погоджуєтеся ви? Ну, ви вже чули моє звернення, яке я робив безпосередньо на Красній площі. І це і є частина того тексту, який я от зараз тримаю в руках, який відображує саме звернення. У двох реченнях, не читаючи його повністю, можна сказати так, що площа, вона є, по-перше, площа – це візитівка і бренд нашого міста Чернігова. Вона є цілком вимощена клінкерною цеглою, за виключенням тих частин, які були вже втрачені у 80-70-ті роки, ну, коли прокладалися труби і так далі. І тому, а вся інша, більше 12,5 тисяч квадратних метрів – це цегла і цегла клінкерна. Вона простояла близько без одного року 85 років. Вона пережила і бомбардування війни, і багато-багато чого. І вона... Ну, бачите, управління житлово-комунального господарства, і пан Ярослав Куц в сюжеті нам казав, і пан Євген зараз каже, що в принципі ця цегла буде збережена, і нею буде вимощена центральна частина Красної площі. Ви з цим не погоджуєтеся? Значить, обов'язково площа є, по-перше, я пам'яткою археології, пам'яткою, вся територія площі, без виключень, і та, яка під асфальтом, і яка під цеглою, є територія пам'ятки археології передгороддя стародавнього Чернігова. Крім того, є охоронна зона
пам'ятка архітектури національного значення П'ятницька церква. Красна площа підпадає під цю охоронну зону? І вона повністю входить до охоронної зони, вся територія площі без виключення. З цього приводу свої застереження були надані у погодженні цього проєкту. Перший раз проєкт не був погоджений, бо не були враховані умови, і він був відхилений департаментом культури, національності та релігії обласної державної адміністрації, як органом охорони культурної спадщини. Проєкт Але був, тепер вже проєкт погоджений. Проєкт був перероблений, кардинально перероблений, і, по-друге, наданий. І на другий він був погоджений. Погоджений з застереженням, з виконанням тих умов, які там є. Я не буду перечислювати. Добре, ми про ці умови обов'язково дійдемо, і ми знаємо, що це за умови. Вона не за це говорить. Пане Костянтине, дякую вам. Пане Сергію, ви були одним із, вірніше, є одним із підписантів цього звернення. У ньому наводяться факти, прошу зараз вивести звернення на екран, про те, що є загроза підтоплення вулиць. Через що це може статися? Розумієте, спочатку кілька зауваг загальних. Наша головна думка щодо цього проєкту заключається в тому, що він недостатньо пророблений, ну і відповідно недостатньо пояснений був той час, і добре, що ми зараз це все уточнюємо. А саме, наприклад... Тобто сам проєкт, ви вважаєте, що він... Він сам по собі є недосконалим у кількох складових. Наприклад, передбачено бетонування площі, але... Немає ув'язки з тим, як вода буде, куди буде діватись вода. Окремо говорять, що планується... У нас зараз хвилиночку є карта підтоплення, якраз вона на екрані, ви бачите. Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка. Ми вже у процесі дискусії дізнаємося, що окремо міська рада планує по вулиці Коцюбинського колектор для стоку зливних вод, але... Уявіть собі, площа – це півтора гектара. Півтора гектара, які Пане зараз частково мають дренажну функцію. Давайте пояснимо глядачам, що це за карта. Значить, ви її, хто її розробляв, цю карту? Її розробляли спеціалісти, зв'язані з будівельною справою, і які роблять комп'ютерні моделювання цього. І так, як там є блакитні лінії, саме так буде стікати вода в разі, якщо клінкер буде покладений... В разі, якщо будуть середні або великі дощі. Тут і мова. Це якщо клінкер буде покладений на бетонну основу, так назвемо? Якщо буде бетонна основа, то сток буде тільки поверховий, він зараз такий запланований. Тобто, чому я кажу, що проєкт недосконалий? Якби забетонована площа, а до неї було показано, зразу підведено підземне водовідведення, я сказав би, що проєкт продуманий повністю. А так виходить, вода йде верхом, коли з'явиться колектор, ми не знаємо. Оце от одна із Пане таких Пане Євгене, зон. Є вам що аргументувати? Я хотів би розпочати трошки раніше. Проєктна документація розроблена спеціалізованою проєктною організацією. Вона пройшла комплексну експертизу, тобто технічну частину перевіряло 6 експертів різних напрямків. Оскільки територія Красної площі знаходиться в другій археологічній зоні та являється пам'яткою не національного, а місцевого значення, проєкт погоджено в департаменті культури ОДА, проєкт погоджено національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів стародавній і, відповідно, Міністерством культури України. Тобто процедура погодження пройдена повністю. У них були якісь зауваження перед погодженням? Чи врахували ви їх вже в проєкті кінцевого результату? В процесі погодження в департаменту культури були зауваження до самого проєкту. Спільно з проєктантами, з головним інженером проєкту всі зауваження були враховані. І в результаті отримано висновок до проєкту, в якому департамент саме погодив проєкт. Що стосується водовідведення, я хотів би зазначити, що наразі на площі існує поверхневе водовідведення. Ніяких мереж дворової каналізації в центральній частині міста взагалі нема. І поверхневе – це мається на увазі, коли вода стікає по існуючій поверхні, так, вона направляється вулицями і вулиця… Куди? В річку Стрижень, так? Так. По вулиці Шевченка, Гетьмана Полуботка, проспект Миру, з якого на Коцюбинського і до річки Стрижень. І ми ходимо по цій воді під час дощів. В проєкті передбачено саме... Так, особливо в частині вулиці Коцюбинського, так. Там ближче до Стрижня. В проєкті передбачено саме поверхневе водовідведення, таке, як існує наразі. Нічого з профілем не змінюється. Тобто площа залишається в тих же габаритних розмірах, в тих же кутах ухилу. Частково вода... І вода стікатиме так, як і стікала до цього. Абсолютно вірно. Але вона бетонним колпаком, і розумієте, вона зараз
все одно, щоб не говорили, але частково виконує дренажну функцію. Да, там проміжок між клінкерною цеглою забитий брудом, забитий хімічними різними речовинами за десятки років, але все одно частково вода вбирається в ґрунт. З самої площі стоків особливих немає. Вони є само собою в зв'язку з тим, що... Тобто ви вважаєте, що якщо клінкер кластимуть на бетонну подушку, ну так її назвемо, щоб було зрозуміти, то це призведе до підтоплення навколишніх вулиць, так? Ну це призведе до небезпеки різкого зростання оцих от підтоплень. І кажу, повний би проєкт, якби прямо туди були підведені зливні, оці от підземні каналізаційні труби. Давайте в пана Євгена запитаємо, це можна зробити, підвести, як радить? Що стосується влаштування мереж зливової каналізації? Оскільки Красна площа знаходиться в другій археологічній зоні, тому проєктом передбачено і археологічні дослідження. Археологічні дослідження можуть полягати в двох випадках. Перше – це повне дослідження об'єкту. Чекайте, про дослідження ми будемо пізніше говорити. Я у вас запитала, чи є можливість прокласти труби, як радить пан Сергій? Можливість є, але потрібно будувати повністю зливову мережу зливової каналізації, тому що підключитись кудись з самої Красної площі немає технічної можливості. Тому потрібно будувати на Красній площі, потім на Шевченка, на Гетьмана Полуботка, це виводити до річки Стрижень, будувати очисні споруди, тому що інакшого неможливо просто скинути чому, воду. Чому таке будівництво не передбачено проєктом? Воно коштовне, чи немає можливості? Чому так не робиться, як ви зараз кажете? Ну, технічно можливо все, але ми повинні розуміти, скільки це коштує в грошовому еквіваленті. Будівництво... Тобто це збільшує вартість проєкту, вартість реконструкції? Ну, десь приблизно в 4 рази. І ми повинні розуміти, що вулиця Шевченка і вулиця Гетьмана Полуботка, у нас там знаходиться нове асфальтобетонне покриття. Зрозуміло. Ви зараз частково знову будете знімати, тому що там вже малювали схеми, передбачено прокласти частину труб. Частину. І асфальт недавно поклали, тепер його знімати... Ніхто знімати асфальту не буде, буде робитись на стику, там, де буде бетонна подушка і там, де нове асфальтне покриття, на пересіченні саме на стику буде встановлено новий колодязь. І там буде виконана врізка і каналізації, і водопроводу. Ми рухаємося далі, тому що є ще багато питань важливих, окрім водогону, які нам треба поговорити. Пане Сергію, другим пунктом звернення є те, що ви побоїтеся і громадськи, що буде втрачена автентичність Красної площі. Що саме ви маєте на увазі? Красна площа, от уже 85 років має такий вигляд, і дійсно це єдина клінкерна... Давайте, поки ви будете говорити, я попрошу вивести на екран фотографію. У нас є фото, як виглядала Красна площа до ще навіть у довоєнні роки і ще на початку минулого століття. Будь ласка, покажіть ці фотографії. Це на сьогоднішній день єдина площа, викладена клінкерною цеглою в Україні. Не в Європі, бо в Європі клінкерних доріг... Будь ласка, можна доріг, наступне фото. І площ найбільше в Голландії. А у нас от єдина викладена, причому клінкер зроблений за голландськими технологіями. Це приблизна фотографія якого Це фотографія початку 20-го сторіччя. Тут клінкеру ще немає. Він з'являвся у нас на вулиці Шосейній, тому що спочатку викладали шосе Петербург-Київ-Одеса. А оскільки Чернігів знаходиться на цьому шосе, то почали викладати частину шосе от від котів до центру міста, а потім це потрапило на початку 30-х років, була повністю замощена площа. А той клінкер, який зараз лежить на площі, коли він був мощений туди? Якщо говорити повністю, він був мощений у 1934-35 роках. Роках. Але будь ласка, покажіть наступну фотографію, яку ми підготували. Частково потім перекладалося, додавалося, тому що... Це саме це фото, да? Це мощення якраз того клінкеру, який зараз лежить на Красній площі. Так, так, в основі своїй відсотків на 70. Оце та укладка 85-річної давності. Клінкер якого виробництва клався тоді? Чи є у вас така такі відомості? Є інформація, інформація досить повна. І з Костянтином Ігоревичем ми спеціально ці питання досліджували, ще коли готували книжки про Чернігів. Мова йде про те, що це за голландськими технологіями. Бо Голландія – низинна країна, там нема свого каменю, там довелося їм придумати цей клінкер замість каменю. На території того шосе, яке будувалося от повз Чернігів. Чернігів теж область низинна із болотами, і у нас каменю немає. Тому довелося ставити заводи, які виробляли клінкерну цеглу, через кожні 30 кілометрів до шосе. І в Чернігові був такий завод.
на межі 19-20 століття. Потім в кінці 20-х років збудували дуже великий клінкерний завод, новий вже. І що цікаво, спеціалісти їздили з Чернігова в Голландію переймати технології. Досвід. Тобто у нас голландська технологія. І саме ця клінкерна цегла, яка зараз лежить на Красній площі, вона виготовлена за голландськими технологіями, але в Чернігові. Однозначно за голландськими, однозначно в Чернігові. Так, ну і будь ласка, ми рухаємося далі. Ви можете... Чи задоволені ви? Ми сьогодні бачили і в сюжеті бачили, і ми з вами були разом на Красній площі. Як демонтують цеглу? Чи задоволені ви, пане Костянтине, якістю робіт? Як саме робітники демонтують цеглу? Ну, своє бачення якості робіт ми висловили і вчора. І вчора, так, ви зустрічалися. Вчора ми зустрічались. Якість робіт була така: великий лом в руках і зверху страшні удари по цегли. Незважаючи на те, що це клінкер, від неї відлітають шматки і багато цегли, ну, ми так підраховували, приблизно половина псується, а вона і так уже до попередніх. Пане Костянтине, вчора ви висловили свої зауваження. Так. Не зауваження, а пропозиції. Начальнику управління ЖКХ Ярославу Куцу. Це питання. І Сергій Анатолійович надавав, і я надавав. До ваших пропозицій дослухалися? Сьогодні ви там були. Чи стали обережніше віймати цеглу? Обов'язково. Значить, вони, по-перше, виготовили деякі оснастку для цього. І, по-друге, відклали лом. Замість лома взяли маленьке зубило, і вони... І ним дістають. Зараз, ним дістають і виймають. І зараз цегло зберігається, скажімо так, набагато краще. Можна зробити іще краще, але нема таких меж, як можна покращувати. І тому я думаю, що ті роботи, які зараз ведуться, вони вже відповідають тому, щоб зберегти цю цеглу для наступного використання. Пане Євгене, у мене до вас запитання. Та цегла, яку вже дістали, чи багато, який відсоток її руйнується, а який залишається неушкодженим і можна використати, ну, для подальшого використання, перекласти її? Із тієї цегли, яку наразі зняли і відсортували, можна розділити цю цеглу на два типи. Та, яка знаходиться на проїжджій частині, у якої навантаження було найбільше, там вона частіше руйнується, так? Відсоток тієї цегли, яку можна використати, десь близько 35%, не більше. Та цегла, яка знаходиться на місці стоянки або на місці пішохідної зони, там близько десь 70-80. Ну, в середньому десь 60-65% із того, що наразі знято, можна використати повторно. Крім того, буде проведено лабораторне дослідження цегли. І буде офіційний висновок лабораторії. На що ви будете її досліджувати? Якості, стосовно якості, стосовно можливості використання її в подальшому. Та цегла, яка виймається зараз, вона вивозиться, десь буде зберігатися? Так, вона сортується, складується на піддони і буде перевезена на комунальне підприємство. І потім повернута вже для укладання. Ми рухаємося далі. Пане Сергію, у зверненні також говориться, що громадськість занепокоєна тим, що може бути знищений археологічний шар, який знаходиться під цеглою. Що саме мається на увазі? Поясніть, будь ласка, цю позицію звернення. Ну, 1,5 гектара – це велика територія, і для дослідження з точки зору археології, звичайно, треба було потратити декілька років. Однозначно, якщо поставлені терміни в межах кількох місяців, зробити все це неможливо. І уже оці стислі терміни, вони є причиною переживань, що може бути зіпсований археологічний шар. А відповідь проєктантів полягає в тому, що його зачіпати не будуть і бетонування буде поверху йти. Це так, але все одно так і трошечки не так. Тому що мова йде не тільки про археологічний шар. Мова йде про те, що, скажімо, там знаходяться залишки торгових рядів, про які, може, ми будемо ще говорити. І це те, що... фотографію, яку ми підготували до ефіру, ми можемо її зараз вивести на екран? Чи це трошки пізніше? Давайте зараз ви її прокоментуєте. Я про неї розкажу. Та. Я, будь ласка, прошу вивести карту, яку пан Сергій підготував для нас. Там, де є зображення Красної площі, так. Прокоментуйте, будь ласка, що це за позначки? Ну, це карта Красної площі. Так, ми бачимо драмтеатр, і за ним можна побачити П'ятницьку церкву. Що це за квадратики? Що це? Значить, квадратики і жовті
жовті і помаранчеві – це торгові павільйони, які стояли на Красній площі. Тому що Красна площа на початок ХХ століття починалась від театрального скверика, який ми потім знали як скверик Попудренка, і до П'ятницької церкви. Бачите, скільки торговельних рядів, але із них два були капітальні кам'яні, оці, що виділені помаранчевим кольором. І щодо того торговельного ряду, який накладається на театр, відомо і є, можливо, там будуть виведені фотографії, але тим не менше, мова йде про те, що в ньому було, і це дуже добре відомо, бо проєкти ці існують, можна знайти в інтернеті, дуже глибокі підвали. Що стосується ось цього торгового ряду, який знаходився перед Алеєю Героїв, от фотографії цього торгового ряду, він будувався дещо пізніше, чим той на початку 19 століття. Тут, очевидно, це середина 19 століття, із кількох частин, але дуже висока ймовірність, що тут теж дуже глибокі підвали. Тобто... І за вашою... Предположенням, як це українською, за вашим припущенням, значить, це може знаходитися зараз під Красною площею саме? За нашим припущенням, в якій частині її? Це може знаходитись, от вертаємось до тієї карти, і там видно, як стоїть... Будь ласка, виведіть ще карту на екран. Прошу. Бачите, що стоїть перед Алеєю Героїв оцей прямокутничок помаранчевий. І оце територія, де знаходяться підвали того торгового ряду. Але до кінця не ясно, там дійсно глибокі підвали чи частина – це просто був стрічковий фундамент. І от чому я кажу, проєкт має ряд недоліків. Один із недоліків – треба було дослідити, що знаходиться в землі. Це не обов'язково археологічні розкопки в цьому випадку. В цьому випадку можна просто зробити буріння в кількох місцях. У Чернігові був такий приклад із пам'ятником Івана Мазепи біля колегіуму. Коли ставили пам'ятник, знали, що під низом колись була споруда. І тому там зробили буріння. І це буріння показало, що ця споруда є, що там є підземелі, але вони засипані. І засипані досить плотно, відповідно, зверху можна ставити пам'ятник. І в даному випадку мова йде про те, що якщо б от проєкт був зроблений повністю з прицілом на те, щоб знати все, що площі всередині там внизу знаходиться, без археологічних поки що навіть розкопок, то ми б знали, чи є там глибокі підвали. Якщо там є глибокі підвали засипані, у мене виникає питання, у нас одна нагода на 80 чи на 100 років, зараз зробити реконструкцію, бо, очевидно, це надовго. Тому питання таке, ну а чому, якщо це є підвали, не вибрати звідти, не перевірити їх стан, не зробити нове перекриття і, відповідно, від 500 до 800 десь метрів квадратних задіяти з туристичною метою. Для того, щоб дослідити цю територію. Пане Євгене, в проєкті про перекладення клінкерної цегли чи передбачено архітектурне археологічне дослідження? Так, при проведенні всіх робіт, всі роботи передбачені відповідно до проєкту під наглядом археологів, а також там, де по периметру площі, там, де ми міняємо і пристиковуємося до існуючого покриття, там проводиться археологічні дослідження. Тобто, чи буде проводитися археологічне дослідження на тій частині Красної площі, про яку говорить пан Сергій? Ну, там, де, розумієте, там, де забутовка і де... стінами, які стояли, просто забито цеглою, це не археологічне дослідження. Тобто частково його можна тільки сприймати як археологічне, це вибирання того будівельного сміття, яким там забутовано. Повне археологічне дослідження території площі може коштувати близько 20 мільйонів гривень. Звідки взялася ця цифра? Поясніть, ця цифра взялася, ми спілкувалися з Інститутом археології України. Які проводять подібні експертизи-дослідження. Які проводять саме археологічні дослідження і займаються розкопками. Тобто це розрахована цифра проведення археологічних досліджень саме всієї площі. І збереження археологічного шару передбачає два типи. Або повне проведення археологічних досліджень, або консервація. Тому в зв'язку з тим, що це дуже дороговартісне задоволення, і бюджет міста не може собі дозволити
вкласти такі кошти, тому було прийнято рішення просто провести консервацію, що говорить нам чинне законодавство. І ми проводимо консервацію, закриваємо все бетоном, і ми йдемо вверх, тобто ми знімаємо клінкер і всі шари йдемо вище існуючого покриття. Ну і проблема, до речі, виникає, площа піднімається на скільки? На 10, 15, 20 сантиметрів, так? Ну вона піднімається, і відповідно ця функція стоку води, з'являється бетонний колпак трошки вище, відповідно всі будинки, які довкола, стають нижчими, і відповідна загроза підтоплення і зміни підповерхневих вод зростає. Я вам уже зазначав, що саме рельєф і висоти, всі пропорції, всі кути ухилу зберігаються. Але стають вищими на 20 сантиметрів. Так, саме в центрі площі. Але по периметру площа примикає до театру, до скверу Побудренка, алеї героїв, вузького бульвару. Пане Сергію, яка загроза від того, що рівень загальної площі підвищується на 20 сантиметрів? Ні, ну, розумієте, будинки залишаються на тому ж рівні, якому були. А площа піднімається. Чому нас затопило бібліотеку Короленко? Це перший раз. Я півсотні років ходжу повз той будинок, я навчався в першій школі. Тому що за ці півсотні років, що я знаю, там кілька разів перекладався асфальт. Мова не йде про конкретний склад міської ради. Кілька разів піднімався асфальт, і мало того, на самій алеї, де дерева, піднімали землю. Сьогодні моя колега Оксана Ільчук зустрілася з Олександром Богушем, науковим співробітником, представником Центру контролю та технагляду за закладами культури і туризму. І пропоную його коментар. Дійсно, на Красній площі потрібні археологічні дослідження. І Департамент культури, туризму, національностей та релігії розглянув робочий проєкт реконструкції мощення на Красній площі в місті Чернігові. Департамент погодив зазначений проєкт, але за умов того, що на місці Красної площі, Красна площа знаходиться розташована на пам'яті археології місцевого значення передгороддя стародавнього міста Чернігова, тому там повинні проводитися археологічні дослідження. Згідно проєкту, археологічні дослідження будуть заплановані на територію 4680 квадратних метрів. Саме на цій площі планується підрізання ґрунту, зрізка його для вирівнювання площі. Там повинні проводитися перед земляними роботи археологічні дослідження. Земляні роботи будуть проводитись лише на цій ділянці площі, на проїжджій частині. Всередині площі земляні роботи не заплановані, лише зміна клінкеру. Ну, про таких роботах археологічні дослідження проводитися за законами України про охорону культурної спадщини, про охорону археологічної спадщини та за земельним законодавством. Пане Євгене, отже, Олександр Богуш стверджує, що археологічні дослідження мають бути зроблені на площі 4600 метрів квадратних. Чи передбачена саме така площа для археологічних досліджень у ваших проєктних роботах, у вашому тендері? Саме ця площа передбачена відповідно до проєктної документації. Які саме дослідження археологічні, як вони будуть проводитися і що це за дослідження? Як зазначав Олександр, перед початком земляних робіт археологами будуть проведені дослідження і визначено, чи знаходяться в зоні проведення земляних робіт в запланованій якісь об'єкти. Якщо 4600 метрів – це яка частина Красної площі? Це там, де зараз проїжджа частина? Так. Пане Сергію, це та частина, де ви би хотіли археологічні роботи, ну, дослідження, чи ні? Я знову таки кажу, всю площу дуже коротко, піднімати дуже довго, само собою. Але от плюс роботи і роботи громадськості. В першому варіанті проєкту було заплановано лише декілька сот метрів, а потім уже йшло узгодження, дійшли до 4000 метрів, і це вже дуже добре. Добре. Такою сьогодні була тема дня. Ми говорили про реконструкцію Красної площі. І пан Костянтин Ягодовський просить ще слово для того, щоб йому підсумувати, що далі буде з цим зверненням. Будь ласка, дуже коротко.
звернення – це не звернення окремої організації чи окремої людини. Це звернення громадськості Чернігова. Так, на сьогоднішній день його підписали 12 організацій, але воно відкрите до підписання. І звернення говорить, що оскільки територія… Куди ви далі це звернення? Воно є. Ви куди з ним збираєтесь піти? Це звернення до міського голови. Воно і є. Звернення до міського голови від громадських організацій міста Чернігова. І у зверненні говориться, що оскільки площа, територія площі є власністю всієї громади, а не міської ради і навіть депутатів, чогось, то і громада за законом, за існуючим, повинна вирішувати долю Красної площі. І тому проєкт реконструкції обов'язково повинен бути наданий на громадську експертизу і на громадські слухання. І за результатами громадських слухань тільки тоді можна приймати рішення, проєкт. Реконструювати Червону площу, чи щось площу, інше робити в такому чи не в такому. Пане Костянтине, дякую вам. Нагадаю, ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні ми говорили про реконструкцію Красної площі. Зважаючи на те, що багато запитань ми ще не встигли обговорити, то, будь ласка, стежте за нашими ефірами. Ми обов'язково торкнемося цієї теми і надалі. Дякую вам за увагу. На все добре.